Від життєвого полудня Владислава Бігуна минуло 9 років, впродовж яких колишній металург займається садівництвом і шкодує лише про одне, що змарнував півжиття не на ту справу. Зате тепер він почувається щасливим у новій професії. Спеціалізується садівник в основному на вирощуванні саджанців горіхів. І не якихось невідомих іноземних селекціонерів, а своїх власних. Бо авторство належить йому, волею випадку. Хоча схильні до фаталізму люди вважають, нічого випадкового в нашому житті не стається, і все відбувається закономірно. Так чи ні, а 37 років тому господар посадив на своєму подвір'ї волоський горішок. Де його взяв? На городі. Ворона десь загубила, тобто селекціонер, я і ворона. Ворона тим, що вона його висіяла, а я тим, що підібрав, придивився до нього, а тепер його і розмножуємо. Коли дерево почало плодоносити, щастя господаря не було меж. Горіхи виявилися кращими від усіх в селі Завадинці. Плоди крупніші від середніх, шкаралупа тонка, серцевина біла та солодка. І це ще не всі переваги нового сорту грецького горіха. А ще крім того, зимостійкість дерева. Ми за цих 37 років побачили, чого воно варте. Воно пережило всякі катаклізми, які там доходили. Новий сорт горіха, який автор назвав «Завадинський», за усіма показниками кращий від уже відомих. Не задовольняє вимоги садівника, хіба що період цвітіння. А я би ще хотів, щоб пізно зацвітало. Воно рано цвіте? Воно цвіте, звичайно, а ті, що пізно, вони втікають від заморозків. Уже кілька років садівник розмножує свій завадинський сорт, нащеплює паганці зі свого улюбленого горіха та продає саджанці. І дякує щасливому збігу обставин та своїй рішучості, що наважився змінити життя і професію. Світлана Поробок, Віктор Кривий із Городоцького району для інформаційного випуску.